Є питання щодо підключення забору повітря, а, забору повітря для печі, чи можна забирати його з підвалу, підвал сели без підлоги. Я, не, я цього не люблю і не роблю, тому що якщо ви забираєте повітря з підвалу, то вам треба пускати в підвал холодне повітря. А Якщо у вас на вулиці мінус 30, ви знаєте, що 1 кг дров буде брати 6 кубів повітря. 6 кубів. Закладка десь 3-4 кілограма. Тобто ваш камін висмокче. все повітря з вашого підвалу. І вам потрібно туди дати інше повітря. А ага. іншого, ніж мінус 20, мінус 25, мінус 30, у вас нема. То, що буде з вашими конструкціями? Ви враховуєте це чи ні? Тому у, ми. Цього не робимо, навіщо, якщо можна прокласти трубу і брати повітря з вулиці, де його досить. І нема ніякої проблеми в цьому взагалі. Е, інше питання: якщо повітря дуже вологе, а підвал частіше, там є контакт з ґрунтом, повітря більш вологе, і воно потрапляє в камін, то ну, буде гірше горіти, менше КПД буде. Більше конденсату буде в трубі, більше сажа образу, образування буде, тобто більше сажі буде випадати на стінках. Ну навіщо це? Тобто я не розумію цього. Тому найкращий варіант все ж таки брати з вулиці. Опять же, оп оп ну, прошу подивитися на русском языке, на старому каналі. Є вебінар про забор повітря. Е, можу зараз показати фото з об'єкту. От зараз ми будуємо маленький будиночок. Ну, ми будуємо і великий будиночок. У вівторок я туди поїду, де буду, ми там зйомки будемо робити. Тобто я трошки вам про нього розповім. Але зараз я покажу вам. Так, щось я не туди зайшов, мабуть. що Так, не туди зайшов, вибачте. Так. Фото покажу. Дивіться. Ось так буде. Це прокладання. Це стопчатий фундамент. Ось ви бачите стопчики. Це траншеї під каналізацією. Так буде виглядати цей комплекс. Зараз будується оцей маленький будинок. Цей не знаю, буде чи не буде, там таке питання. Це вже перепроектували трохи. Але от такий от маленький будиночок зараз будуються для родини-замовника, тому що росіяни розбили їх квартиру в Харкові. І тому зараз ми будуємо для них цей будиночок. От стопчити фундамент економічний хлопчики. Комунікації обов'язково. А ось тут оце труба вже забор повітря для каміну. Оця труба. Бачите? Оця ржава така кругла котра. Так, це септик. Ось вона проходить, бачите, ось йде забор повітря. Ми, під, ми проходимо на фундамент, його утеплюємо, тому що все ж таки взимку тут буде йти мінус 20, мінус 30, тому ми обов'язково утеплюємо цю трубу. І от вона йде від каміну і пішла ось сюди до наружної стіни. Тут вже ставиться переходник на плоску трубу, котра буде підійматися вище. І ось старчить забор повітря для каміну. Бачите? От робиться фундамент, і от старчить труба каміну. Ось. Так, це Вітя. Все, Вітя пішов. А то загороджував трубу. Так, ось ми формуємо ребра, тобто ЕПП знизу, пінопласт між ребер, армування. Дивіться, яке ізящне армування, хлопці. Це восьмерка і шестерка. Все. Просто я це. Ну, тут я проект сам робив. Не хотів відволікати своїх хлопців на, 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 цю, на цю маленьку будову, то я сам розрахунки робив і так далі. Ось виходить труба забор повітря. От вона виходить. Ось вона знову старчить. Бачите, да Ось вона виходить. Ось тут буде вже сто... вже стоїть кер... сели... стінка в 250. Так, бетонування. Забетонували. І ось вона, бачите, вона утеплення, підіймається над відмозкою десь на 1,50 п'ятдесят Я зазвичай роблю. Ну, метр 50, два метри. Ось так. Е ми ніжні ряди армуємо, тому що тут виходить так, що нема можливості зробити армопояс, ну така архітектура. Ось, А сам фундамент дуже такий зячний, тому я додатково армую декілька рядів сіткою. Ось знову забор повітря каміна виглядає. Бачите, тонка стінка. І для того, щоб перейти, навіть приходиться цеглу різати. Ось вона, бачите? Тобто, ну труба вона 90х220. Виходить так, коли ми, ми її утеплюємо соточкою, то від стіни практично нічого не залишається. Бачите, да? так? Так. І ось вихід цього повітря, і тут буде ставитися заслонка потім і підключатися до каміну. А це ви бачите трубка, котра підключена до ємкості збору конденсата. Це прочистка димоходу. Бачите, ось вам вся система підключення каміну з підключенням повітря. Тобто, це, є, як я розповідав на вебінарах про підключення, оце стандартне підключення в наших проектах на наших будинках. Зараз ви це бачите. Отак От я сподіваюся, що по фото вам вже зрозуміло, що і як робити. Тобто дуже просто нічого одного нема.